Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поминки за пілота F-16 «Меся». Пекло для окупантів пролунала серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Мілерова, Брянська та Ганрогу. Одразу 60 українських літаків нанесли масований ракетний удар. Ракети модифіковані. Загинули російські пілоти, які не встигли відреагувати на тривогу. Понад 108 ракет в небі. Горить все – нафтобаза, аеродрому, казарми, винищувачі та склади. Код червоний. Масована атака по Росії. Атака була схожа на вчорашню. 100 українських пілотів одним разом піднялись в небо. Масована атака по аеродромах РФ, зокрема основному в Мілерово. Годину тому пишуть про хлопки на аеродромі Мілерово. Як передають джерела, сотні авіаційних ракет та точки уразила місце розташування винищувачів та паливомастильних матеріалів. Спалахнула пожежа. Десятки пожежних машин ринулись в сторону аеродрому, пише телеграм-канал «Топор помсти». Десятки загиблих пілотів та механіків. Старший генерал ВПС США в Європі та Африці Джеймс Гекер попередив, що американські F-16 не дозволять Україні здобути миттєву перевагу в повітрі над потужною протиповітряною обороною Росії, інформує Air and Space Forces Magazine. Натомість вони стануть початком для ЗСУ в питанні переходу на військово-повітряні сили західного типу. F-16 не стануть золотою кулею, коли раптом у них з'являться, але тепер вони здобудуть перевагу в повітрі, спрогнозував спікер. Вони протистоять інтегрованим системам протиповітряної та протиракетної оборони. Це рухає їх на крок у правильному напрямку. За словами військового, в Україні вже є боєприпаси типу повітря-земля, які підійдуть для взаємодії з F-16, наприклад, AGM-88 «Харм». І якщо раніше захисники використовували їх як скиди з МІГ-29 чи Су, то тепер можуть запускати ці снаряди з літака. Для якого вони були розроблені? Це десь більше можливостей змінювати цілі під час польоту і так далі. Нагадаємо, в кінці липня західні ЗМІ повідомили, що Україна вже отримала перші 6 винищувачів F-16, ба більше, вони вже здійснили перші бойові виліти в нашій країні. Та у повітряних силах цього поки не коментують. Відомо, що ці повітряні судна матимуть деякі обмеження на полі бою. Їм доведеться залишатися за 40 або більше кілометрів від лінії зіткнення. А ось що командувач Олещук відповів Безуглі. Жахлива авіаційна катастрофа літака F-16, який пілотував один з найкращих українських льотчиків-винищувачів Олексій Мець, сколихнула увесь світ. Так, 26 серпня 24-го року, у день наймасштабнішого обстрілу Українами, втратили підготовленого пілота, втратили F-16, але ми не втратили людяність і віру в перемогу. Безумовно, ми з'ясуємо причини авіаційної катастрофи. Ніхто нічого не приховував і не приховує. Усе вище керівництво одразу отримало доповідь про катастрофу, отримали попередній звіт партнери із США, які вже долучилися до розслідування причин. Запевняю, що вже проводиться детальний аналіз, іде розслідування. Маємо ретельно розібрати, що сталося, які обставини, чия відповідальність, і це буде зроблено. Інформація про такі інциденти не може видаватись миттєво у публічний простір і не може деталізуватись для медіа. Війна в країні. Але це байдуже для людей, які обрали Мар'яну Безугла як інструмент для дискредитації вищого військового керівництва. Повісити усіх собак на військо не вийде. Тому я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили. Ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди. І б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагайте, то хоча б не заважайте нам воювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.